Свіжі дані про захворюваність на COVID-19 змусили переглянути плани керівництва області щодо пом'якшення карантинних обмежень. Після недовгої перерви знову відкритий рахунок смертей. Ще два спалахи коронавірусу зафіксували у Свалявському та Великоберезнянському районах. На жаль, ми не відповідаємо вимогам Міністерства охорони здоров'я для того, щоб перейти на так званий адаптивний, на третій етап пом'якшення карантинних обмежень. Але відповідно до комісії ТЕБ та ІНЕС, яка відбулася, значить, ми зупинили перехід на пом'якшення карантину, залишились на так званому другому етапі і зараз аналізуємо матеріали і статистику щодо інфікованих осіб, які приходять по районах. Голова Закарпатської обласної державної адміністрації прокоментував і майбутній поділ Закарпаття на райони. Зокрема, за словами Олексія Петрова, на засіданні уряду він відстоюватиме позицію про створення в області 6 районів. Пропонується створити на базі Закарпатської області 6 районів, 6 крупних районів, 6 – Ужгородський, Мукачевський, Берегівський, Тячівський, Ірахівський і Хустський. Один з самих великих буде – саме Хустський район. Я хочу зауважити, що це питання державне. Це не рівень обладміністрації. Єдиним критерієм щодо прийняття рішення є остаточна позиція уряду, остаточна позиція Кабінету міністрів, яку формує Міністерство розвитку громад. Насамкінець очільник краю розповів і про долю аеропорту Ужгород. Попри статус міжнародного, литовище не має необхідних сервісів для обслуговування міжнародних рейсів, а придатний лише для внутрішніх. Однак потенціал і важливість аеропорта як для обласного центру, так і для області в цілому є значним. Уряд ратифікував або затвердив проєкт угоди з Словацькою Республікою з точки зору використання словацького повітряного простору. Це був один із моментів, який не давав можливість розвитку аеропорту в Ужгороді взагалі, тому що без так званого інструментального контролю, на жаль, аеропорт може приймати літаки тільки в денний час доби. Я вже проговорював з окремими представниками депутатських груп, що всі підтримують позицію щодо можливості залучення великих інвесторів для спільного використання аеропорту. Для розширення географії польотів до міжнародного рівня необхідно побудувати сучасний аеровокзал, вантажний термінал, а також подбати про відповідну інфраструктуру. Наразі обговорюється сума у 350 мільйонів гривень.